Привіт вам, люди з двома серцями, жовтим з блакитним. 16:20 на годиннику. Мене звати Катерина Соляр. Нічого тут не змінюється. Цю годину ми проводимо разом з вами в компанії один одного. І давайте наперед трохи забіжимо, тому що в нашому ефірі очікуємо ще і на виступ, на промову президента Сполучених Штатів Джо Байдена про важливість захисту свободи демократії. Виступ запланований у Нормандії, на полях Нормандії, відповідно, там, де у червні 44-го року американські солдати під вогнем штурмували укріплення німецьких позицій. Щойно вона розпочнеться. Ми відразу будемо слухати то в ефірі наживо. Тому попереджаю вас про це наперед. Ну, а поки цю подію очікуємо, поки трансляцію очікуємо, ну і поки очікуємо самого президента, що він скаже, зокрема, про пакет військової допомоги він вже оголосив. Послухаємо, що ще можуть нам сказати наші союзники і партнери. Давайте, поки ми це чекаємо, я перейду до події, яку ми з вами могли би трошечки пропустити напередодні. Справа в тому, що там же напередодні ми з вами відзначали День журналіста, там же згадували колег, які загинули, захищаючи країну, фільмуючи злочини Росії, або ж продовжують це робити на фронтах, або ж змінили відповідну камеру або роботу в кадрі на автомат і роблять все для того, щоб тих злочинів було менше. Там же ми з вами говорили про річницю підриву Каховської ГЕС, відповідно, і там же ми з вами згадували і дивилися кадри з 80-річчя висадки союзників у Нормандії. І ми геть з вами забули або ж не звернули увагу на святкування, яке відбувалося напередодні. Святкування відбувалось в ООН, я хочу вам сказати, і це святкування називалося «День русского языка». Саме так в соцмережах привітали русський язик з тим, що він існує. На третій рік, я нагадаю, повномасштабного вторгнення ООН, от ми бачимо, святкує День русского языка. Такий допис вони розмістили в соцмережі X, в наш колишній Twitter. Мовляв, це одна з шести офіційних мов ООН. Ну що ж, давайте тоді і про ООН, і про русський язик. Тому що я вчергово піднімаю питання, яке дозріло, і мені здається, вже перезріло, про те, що ООН треба реформувати. Але давайте про все по порядку. Тому що, дивіться, яка історія з ООН і з тим самітом, який ми очікуємо. Справа в тому, що ця ініціатива з проведення глобального саміту миру та президента Зеленського, вона передбачає участь країн, які, я нагадаю вам, вже свого часу голосували за засудження російської агресії на Генасамблеї ООН. Це голосування, яке відбулося в березні 22-го року. 24 лютого відбулося повномасштабне вторгнення, а у березні 22-го року, от як ви бачите, більшість країн проголосувала тоді за засудження Росії і засудження російської агресії. 144 країни, якщо бути точною, підтримали тоді жертву агресії, тобто нас, Україну, і засудили агресора, тобто Росію. То, здавалося б, навіщо знову повертатися до того самого питання про ставлення країн світу до акта агресії або до його безпосереднього учасника цього агресії, або ж того, хто цю агресію по відношенню до нас розпочав, до Росії. Ну, тому що, окрім цього голосування, ми по факту нічого не бачимо. Ну, відбулося, засудили, висловили глибоке занепокоєння, і на тому все завершилося на полях ООН. Ну і, власне, сенс саміту, як ви розумієте, він трошечки в іншому полягає, бо проводиться він, я нагадаю, в нейтральній, здавалося би, Швейцарії, але після проведення саміту, я думаю, навряд чи її можна буде так назвати. І, відповідно, це розуміє і сам Кремль, що щось змінюється зараз у світі, а те, на що він, по-перше, не може реагувати, те, в чому він не може брати участь, і, по-третє, він не розуміє, до чого це призведе. А я зараз поясню, до чого це призведе. На відміну від голосування на Генасамблеї, участь у саміті, вона виключає так звану нейтральну позицію учасників. Тобто до Швейцарії однозначно приїдуть ті, хто і досі підтримує Україну. Не кнопкою в ООН, не на словах, а конкретними діями.
патріотами, ті, хто підтримують жертву агресії, Україну. Хто не повівся на пропаганду дві сторони конфлікта, хто не повівся на... Вони самі нас провокували з боку НАТО і України. Приїдуть ті, хто реально збирається працювати над способами примусити Росію повернути нам територію, людей, ресурси і, відповідно, мир. Це зараз може бути трохи грубо, але, дивіться, це цей саміт – знецінення так званого штучного нейтралітету. Тобто все за нейтралітет після цього саміту ми можемо забути. Це, знову ж таки, усунення зручної ніші для так званих неприєднаних країн, ті, хто раніше коливалися, соу-соу. Це примус, знову таки, до дотримання міжнародного права. Виходить так, що після саміту має чітко окреслитися два табори. А може і учасники наступних воєн. Тому що один табір з тих країн, які будуть присутні на форумі, своєю присутністю вони засвідчать свою відданість принципам міжнародному праву і, що не менш важливо, самому статуту ООН. Хоч яким би він не виглядав недолугим в наших очах після 2.5 років руйнування Росією світового порядку. Другий табір – з тих, хто проігнорує підтримку формули миру для України і таким чином, як на мене, задекларують зневагу до статуту ООН з його отими базовими принципами поваги до територіальної цілісності і суверенітету країн. Бо ви тільки уявіть, погодившись на капітуляцію перед агресором, і віддавши свої території, Україна, на хвилиночку, сама порушить міжнародне право. І за великим рахунком підлягатиме, якимось санкціям. Тепер, я нагадаю, ми з вами тут, в Україні, ми обороняємо не тільки свої, ми ще й сусідські кордони обороняємо, ми про це говоримо не один раз. І, до речі, не лише європейські. Можливо, це зараз когось може здивувати на тимчасовій території Росії, але ми, зокрема, охороняємо і її території. Так все сталося, що ми якби кордонами зрослися. Адже наш східний кордон – це, по факту, її західний кордон. Хоч зараз в неї немає ніякого міжнародно визнаного кордону. Навіть невизнаного, здається, немає. Адже Путін, ви пам'ятаєте, примудрився переписати і записати до своєї нелегітимної конституції не тільки свій термін, а ще і українські землі, межі яких їхня так звана армія все ніяк не може досягнути. Тим більше, в жодний законний спосіб не може зафіксувати. Принаймні, за теперішнім міжнародним правом, державні кордони мають бути міжнародно визнаними, я нагадаю. І не лише жертвою агресії і анексії, а й більшістю світового співтовариства. Більшістю бажано, але хоча б, давайте так, Китаєм, Іраном і КНДР. Нагадайте мені, будь ласка, Китай, Іран чи КНДР визнали нові кордони Росії? Не пам'ятаю я такого, не бачила. Я думаю, що і ви не бачили. От недавно, дивіться, відбувався візит цього маньяка Путіна до Пекіна. Хіба він призвів до підписання міжнародної угоди стратегічних партнерів про визнання нових кордонів Росії Китаєм? Ні-а. Такого питання взагалі не підіймалося. Тобто в російському законодавстві, виходить, чи в російській конституції якісь нові території є, але про ці нові території Путін ні з ким не говорить і визнати їх не просить навіть Білорусь, я нагадаю. Офіційно, знову ж таки, що важливо. Дивіться, в російському законодавстві більше того, там немає юридичного визначення спеціальної воєнної операції. СВО їхня, спеціальна військова операція, як вони її називають. Ми називаємо просто війна, а вони ж називаються СВО. Тобто, все, що відбувається під цією назвою в Україні, є абсолютно незаконно і антиконституційно безпосередньо в російському правовому полі, яке, я вам нагадаю, за російською конституцією, за російськими документами, стоїть головніше за право міжнародне. Тобто спочатку йдуть їхні російські документи, а потім вже там міжнародне право. Саме тому
Я наголошую, вони постійно зараз кажуть про те, що вони хочуть або ж не проти мирних перемовин. Бо чому вони це роблять? Дуже важливий момент. Тому що їм необхідно в якомусь новому, черговому документі, Мінському, неважливо, як він буде називатися, закріпити хоч якісь нові території. Як би ми не називали Лаврова жеребцом, тому що такий статус йому дали, я нагадаю, зараз Зімбабве, але тим не менше він такий дипломат, і він розуміє, що якось оці нові міжнародні кордони, не визнані ніким, треба десь закріпити відповідно. І він розуміє, що без визнання цих реальних кордонів навіть ця імперія, вона не може існувати в тих самих геополітичних реаліях. Але для цього треба змінювати, переписувати статут ООН. Хотіла сказати статус, але ні, статут ООН. А цей процес, він, як ви розумієте, лише визріває. І війна його, звісно, підштовхує, але все ж таки не прискорює, скажімо так. Також реформа статуту ООН, вона має відобразити ще і фактичну перемогу одного з таборів. От ці два табори, хто за визнання міжнародного права і хто проти. Хто за визнання світових кордонів і міжнародно визнаних кордонів, а хто проти, хто не приїде на цей саміт до Швейцарії. Так от, ця сама реформа статуту ООН, вона має відобразити фактичну перемогу одного із таборів з цього світового протистояння. Або ж авторитарного, або ж демократичного. Авторитарний варіант реформи, він буде базуватися на так званому праві сили, а право сили є не більш ніж фіксацією права на створення правил за авторитарними правителями. Це є, ну, от така собі системна інституція, скажімо так. От саме цим і має займатися найближчим часом, я так розумію, сама організація ООН. Але поки що, знову-таки, ми говоримо про це з якоюсь ступінню ймовірності. Ну і, власне, дотепер співвідношення сили права і права сили, а ми про них дуже часто говоримо останнім часом, залишалося не більш ніж філософською дискусією для вузьких кіл і еліт. Тепер воно мало би бути в статуті ООН, який, відповідно, було би непогано реформувати. Але існує він поки що в такому форматі. Щодо статуту ООН, вчергове про то сказала, хочу сказати ще кілька слів з того приводу, що Єврокомісія все ж таки рекомендувала розпочати офіційні перемовини про вступ до Європейського Союзу України та Молдови. Кому вона рекомендувала? Раді ЄС. Відповідно, це хороша новина. Треба тільки розуміти, що все одно це поки що формальність. Головні складнощі на нас з вами чекають ще попереду. Рішення про початок переговорів ухвалюється одностайним консенсусом всіх, я нагадаю, 27 країн-членів Європейського Союзу. Я нагадаю, що там є Угорщина, яка проти вступу України, але не проти вступу Молдови. А оскільки ми подаємося, як я так розумію, одним документом вступ України і Молдови, то, можливо, знову ж таки, Орбан вийде десь чаю попити в цей самий момент, для того, щоб не бути абсолютно проти. Дебати між лідерами ЄС про старт переговорів з Україною і Молдовою пройдуть вже наступного тижня. Часу, як ви розумієте, вкрай мало. Чому вкрай мало? Тому що я наголошую, що встигнути треба до 25 червня. Це фактично там 2,5 тижні. Так от, з 1 липня до голосування Ради ЄС вступає Угорщина. Вона перебирає на себе головування там. І це буде набагато складніше зробити. Загалом це планова ротація, нічого такого прям
неординарного не відбувається, просто наступною бере головування в Раді ЄС Угорщина. Ну і тут, відповідно, всі намагаються до цього періоду максимально ухвалити всі необхідні рішення, що стосуються України, я нагадаю, тому що потім почнуться деякі труднощі, бо зазвичай Угорщина намагається заблокувати все, що допомагає так чи інакше Україні. Отже, головне рішення прийматиметься протягом найближчих 2 тижнів, якщо вдасться обійти вето Орбана. А також важливо тут розуміти, що переговори щодо вступу України до ЄС можуть тривати і кілька років. Знову таки, тут не треба себе налаштовувати на дуже швидкий старт і дуже швидкий вступ України. Тим не менше, як сказав голова Євроради Шарль Мішель, раніше Україна виконує свою домашню роботу, або ж там майже виконала свою домашню роботу, тому може стати членом Європейського Союзу до 2030 року. Тому, ну, можемо вважати, що чергова формальність є, тепер залишається за 2 тижні встигнути, поки немає головування Угорщини, або ж потім будемо знову повторювати всю цю історію, коли головування Угорщини закінчиться. Так, колишнього співробітника Служби безпеки України чекаємо в нашому ефірі. За кілька секунд далеко не відходьте. Іван Ступак долучається до нашого ефіру. Пане Іване, я вас вітаю. Я вас вітаю, пані Катерино. Дякую, що запросили. Навзаєм рада вас бачити в нашому ефірі, пане Іване. Я тут розпочала цю годину з возмущеній. Тому що ООН вчора святкували День русского языка. Вони і минулого року, правда, святкували День русского языка. Вони кажуть, що це дуже важливий день для них, бо язик є в них однією з 6 мов, які найчастіше використовуються в ООН і так далі. Але тим не менше, як до цієї події ставитися українцям? Тобто робити вигляд, що ми того не помічаємо, робити вигляд, що нам, в принципі, все одно, чи, як то кажуть, російська мова не є виключно російською власністю, чи все ж таки щось неправильне відбувається в ООН? Ну, взагалі ООН неправильна організація. Якщо б це була єдина вада їх з цим святом, то, ну, ще якось там можна було б, там, не знаю, щось говорити, обговорювати. Ну, ми ж бачили відношення до цієї війни, як вони закривають очі, як зустрічаються з російськими функціонерами. Тут багато-багато проблемних моментів є, тому, ну, ще раз, ну, ООН – це організація, яка нам не допомагає. Та взагалі, міжнародних організацій, які можуть повпливати на цю війну, взагалі немає. Взагалі, жодної. Тільки сама Україна і тільки маленькими локальними союзами. Все решта – то все фантазії, на жаль. Я тут пішла далі, почала говорити про реформу ООН, і про неї ми говоримо вже 2 роки, і говоримо не тільки ми, я так розумію, тому що все одно всі збігаються в тому, що рано чи пізно ми прийдемо до реформи ООН, до реформи статуту ООН, і до того, що переможець у цій новій війні буде визначати правила і принципи, зокрема, майбутнього європейського життя. Я погоджуся з вами, да, дійсно, стара модель вже показала себе, що вона не функціонує. Ну, головна мета яка? Запобігати різноманітним війнам, конфліктам. Ну, ми бачили, як ООН себе показує, як показує себе в Україні, як показує себе по спроду війни Газа та Ізраїлі, і так далі, так далі, як підігру Російській Федерації. Тому, звісно, треба її змінювати, реформувати, але тут повинні зібратися, можливо, нові гравці, і вони будуть впливати ще. Ну, плюс нові гравці – це Китай, це Індія, і вони будуть свій вплив розповсюджувати на цю організацію. Але, беззаперечно, вона вимагає апгрейду. Це як, не знаю, ну, господі, телефон. Ну, там постійно, регулярно приходить якийсь софт-апгрейд. Щось було старе, треба його оновити. Воно вже не є актуальним. Так само і з НАТО. Ну, НАТО ж не може їхати в такому ж форматі, як їде 75 років. Так, це організація, яка повинна захищати членів, але вона не здатна захистити себе. От ви тільки що сказали про Угорщину. От Угорщина – та країна, яка зараз блокує. А тепер від собі, якщо з'являться ще там формально, ну, умовно, там 2-3 додаткові такі Угорщини. Я не хочу називати країни, щоб не було образливо, але ж уряди в цих країнах можуть змінитися, і позиція там з приводу різних питань теж може змінитися. І тоді організація стане взагалі недієздатною.
До Угорщини ми зараз ще прийдемо, очікуємо її головування та в Раді ЄС. Зокрема, ось ця новина про те, що Єврокомісія рекомендувала Раді ЄС розпочати офіційні перемовини про вступ України і Молдови до Європейського Союзу. І я так розумію, що ми йдемо, як то кажуть, пакетом. Тому нібито Угорщина проти України, але за Молдову. І тут є плюс, я так розумію, перевага до нас. Ну, ми подивимося, як буде процес відбуватися далі, скільки нам будуть ще цих домашніх завдань давати, які будуть вони можна виконати, які не можна виконати. Ми знаємо позицію Угорщини по Закарпатській області, по правах національних меншин, по мова національних меншин. Тобто там серйозні розбіжності з позицією Києва, тому подивимося, як вона буде себе вести далі. Ну і звісно, що всередині самої Молдови, що ми вже кажемо, там теж є сили Гагаузія, Євгенія Гуцул, така собі лідерка цієї Гагаузії проросійського угруповання, не угруповання, перепрошую, вона має проросійське коріння, і вони вже погрожують громадянською війною в Молдові, там, і погрожують знесенню режиму Майі Санду, тобто всюди в них режим міряється, і київський режим, і режим Майі Санду, і так далі. Саме тому ми говоримо про те, що якщо війну з Росією не завершити один раз, то вона буде розтягуватися у часі на певну кількість років. Питання тільки в тому, яка кількість років між першим і другим вторгненням буде відбуватися. Ну там тут прорахувати складно. В момент, коли Росія підготується в чергове. Якщо знову таки повернутися до цієї до статуту ООН, я от щойно там цього дня про це подумала, про те, що реально, коли нам говорять про те, що Україна, давайте там якісь мирні перемовини, або давайте там щось там підете на якісь поступки, давайте відмовитися від ваших територій, то виходить, що ми таким чином теж порушуємо статут ООН, де закріплені наші визнані кордони, і таким чином, ну, чисто теоретично проти нас теж можуть бути введені якісь санкції, тому що ми порушили норми і правила міжнародного права. Ні, ну це ви дійсно, це вже нирнули в такі юридичні моменти, аспекти. Ну, здоровий глузд тут же повинен бути на поверхні. Ну, так, Україна таким чином може порушити, але ж ми ж не самостійно це порушимо. Не тому, що там, не знаю, там комусь на Печерських пагорбах заглотилося це порушити. Є зовнішній агресор, є країна-агресор, яка насильно змінює кордони, які були визначені після Другої світової війни. Ось Це не вперше. Це не першим була, здається, Грузія, коли вони вторглися, потім знову Україна і знову Україна. Тобто питання залишається відкритим, як карати агресора. Ніхто досі не знає, і це питання не вирішено. А взагалі з приводу кордонів вони мають, такі філософські питання, звісно, будь-які кордони будь-яких країн рано чи пізно змінюються в більшу сторону, в меншу сторону, але це процес сталий, постійно, регулярно відбувається, і не буває країн, які існують там, не знаю, сотні років в одних і тих же кордонах. Щось змінюється регулярно. Звісно, це філософія, але не хотілося б, щоб це стосувалося саме нашої країни. Що стосується самої Росії, от теж питання, яке там на поверхні, це Росія, яка вписує в свою нелегітимну конституцію нові терміни правління Путіна і нові території, які вони не мають права, які вони ще навіть до кінця не захопили, але тим не менше вписали їх ще 2 роки тому. Що стосується того, чому Росія з цим питанням, наприклад, не звертається до інших учасників про визнання цих кордонів, тому що, знову ж таки, за міжнародними правилами, то ці кордони мають визнати ще і інші учасники світу. Є ж ті, хто підтримують Росію, але вона чомусь не зверталася ні до Ірана, ні до Білорусі, ні до Китаю, ні до КНДР про те, що визнайте нас в нових межах. Так, дивіться, тут моя експертність, вона трішки кульгає, але, як мені здається, я припускаю, є там більш якісні фахівці в цій галузі, не потребується якоїсь там додаткового визнання нових кордонів. Тобто, так, Російська Федерація визнана в кордонах 91-го року, вона собі, там, її визнали інші країни, там, сотні країн, більше країн, більше сотні, під 2 сотні, але вона змінила свої кордони за рахунок Криму, за рахунок Абхазії, за рахунок Осетії, якщо не помиляюся,
оці ось нові території, які вона контролює на території України, окуповані. Я не впевнений, що це потребує додаткової згоди якихось інших країн. Тобто дипломатичні представництва інших країн в Росії є. Сполучених Штатів, Франції є. Тому ну, це ніяк жодним чином не впливає. Так, росіяни би хотілося потішити свою якусь імперськість, щоб нові країни, ну, інші країни визнали нові ці території, але думаю, що ніхто цим займатися не буде. Найцікавіше зараз спостерігаю за тим, як Соловйов написав, що СК Росії, слідственний комітет, він же, установить причасність к обстрілу Луганська. А що там? А що встановлювати будемо? А що встановити? Все так зрозуміло. Вони кажуть, що прилетіло по якомусь будинку, щось там влучило, діти постраждали, люди постраждали, показали відеоряди цікаві, там де ці ларьочки, жіночка ходить, прибирає скло, але ж вони не показали іншу частину, не показали світлини, де в цій вуглові кутові будівлі розташовувалися російські вояки. Є фотосвітлини, раніше були зроблені, де російські вояки там шикуються. До речі, подивитися супутникові знімки цієї території, то всередині цього подвір'я видно розмальовані квадрати для шикування. Тобто це зрозуміло, що це не ігровий майданчик дитячий, це 100% військова споруда для шикування, для проведення якихось заходів, тому влучили в суто військовий об'єкт, а росіяни, звісно, видаються. Київський режим, пострадали мальчики в трусиках. Знаєте, що ще дуже цікаво і символічно, кілька днів тому, відкриваючи міжнародний, я не побоюсь цього слова, економічний форум в Пітерсбургі, на якому присутні 136 країн і територій, Путін сказав, що завершити війну в Україні дуже просто. Байден має перестати надавати озброєння Україні. Проходить два дні, виходить президент Джо Байден і каже, новий пакет військової допомоги на 225 мільйонів доларів буде переданий Україні. Вони так спілкуються через нас? Так, дійсно спілкуються. Слухайте, от з приводу цього Пітерського міжнародного економічного форуму, окрім того, що він там показав свою родословну, я почув цікаві фідбеки від людей, які там були. Ну, це люди поділилися, це в мережі є, і визнається, що це реальний фідбек, це не просто хтось там з наших хлопців пожартував, а фідбек такий. Всі на цьому форумі розуміють, що Путін їде не в ту степь, не в ту сторону. От коли це опублікував свою родословну, він би ще там свої фотографії показав з дитинства, де він там на велику, де на морі з батьками, ще щось. Ну це взагалі виглядало як дід, не спав на розуму. Друге, що вони кажуть, є цікаві проекти на цьому форумі, які розглядалися там будівництво автомобільних доріг, залізничних колій. Це цікаво, це економічно виглядає круто. Але мінус який? Це повинно робитися за російські гроші. Тобто мова про те, що вкладатися іноземці в Росію поки що не будуть, не йдеться. Так, є там азійці, в'єтнамці, араби, талібан є. Але мова про те, що вони будуть вкладатися в російську економіку, не стоїть. Знаєте, новина, яка просто ти дивишся на неї, ти розумієш, що тобі навіть додати немає чого і читати, певно, вголос дивно її, але тим не менше. Шикарно. Тих, хто просто зараз дивиться і там слухає нас, а не дивиться на екран, то я зачитаю все ж таки. Росія вийшла на 100% забезпечення себе м'ясом, заявив Путін. Ви не повірите, це чи не вперше, мабуть, щонайменше за останні два роки Путін не збрехав. Закритий цикл. Повністю закритий цикл, але, секундочку, це ж, якщо ми там продовжимо жартувати, це в першу чергу за рахунок України. Тобто Україна ж забезпечує Росію цим м'ясом. Так, вони відправляють людей, а потім отримують м'ясні свої консерви. Але якщо без жартів, то дійсно в Російській Федерації що фіксується? Це економічна така історія.
де їм не вистачає, увага, орієнтовно 160 тисяч людей робочої сили. Здавалося б, на всю Російську Федерацію, на там стільки сотні, ну, 140 мільйонів населення, це дрібниці взагалі, це ні про що, але про цю проблему говорили навіть на цьому економічному форумі. Кажуть, що це велика цифра, не вистачає на оборонних підприємствах, і вони відчувають цю нестачу. Підприємства працюють в 2-3 зміни, платять челені гроші, але людей не вистачає, і там окремі, ну, ці російські фахівці, голова Сбербанку, там ВТБ-банку, вони кажуть, що на короткій перспективі це окей, це непогано, ну, це ж відбувається, але вдовгу Росію чекають на великі-великі проблеми в економічній сфері. Але на цю тему вам краще поспілкуватися вже дійсно з фахівцями в економічній галузі, і вони можуть детально розказати про цю всю історію. Ну, знову ж таки, виходить, що та без України не можуть справитися з 100% загрузкою себе. Ще одна цікавий вислів, як на мене, там, окрім Путіна, який виступав на цьому економічному форумі, там ще і Пісков кілька слів сказав від себе. Так от, там є тези там про Францію, про те, що цей глобальний саміт миру, він якби не є таким для обговорення, їм не цікавий він. Про участь самі Путіна в G20 в Бразилії. Ну, і на кінець сказав, що Такера Карлсона не було у списку кандидатів у модератор пленарки ПФМ. А чого? Його не пустили. Повідомлялося, що Сполучені Штати не пропустили його. І все, і подробиць більше немає. Тобто людина, яка була звинувачена у педофілії... А їм будинок не видали там десь на Ростовщині із паспортом російським заразом, ні? Ну, він не захотів брати російський паспорт, що цікаво. Тут американський, ну, набагато цікавіше, ти подорожуєш з ним, тебе поважають, ну, коли не знаєш, що ти за особа, поважають, пропускають. Ну, не те, що попереду черги, такий собі всюди хід, а російський, навпаки, за російським можна і по морді отримати в будь-якому аеропорті світу. А чого, як ви думаєте, чого Путін розмірковує ще над тим, їхати чи не їхати на саміт G20 до Бразилії? Поясню, чому. Дивіться, логіка така. Ну, по-перше, звісно, він боїться залишати територію РФ. Він боїться, що він не зможе вчасно повернутися, а за цей період часу можуть відбутися процеси взагалі незворотні. Там, державний закол, наприклад. Потім, поки Путін буде повертатися з Бразилії, як не крути, це там 12 годин переміщення. Навіть якщо ти літиш, пролітаєш там без дозаправки, скільки це можливо. Друга сторона, він побоюється, що коли цей літак буде летіти над якоюсь країною, яка приймає участь у Римському статуті, то його, наприклад, ну, гіпотетично, це дуже гіпотетично, вірогідність там майже нульова, але він боїться, змусить цей літак сісти, і Путін буде заарештований. Він цього страшенно боїться. Ще більше він боїться того, що поки він буде летіти, його спробують збити. Так само, як це він зробив свого часу з Євгеном Пригожиним, коли його знищили за допомогою комплексу ППО С-300 поблизу Валдая. Він теж боїться, що така ж сама історія може спіткати його десь, ну, не над Європою, десь над, не знаю, там, над Атлантикою. І все, впав тут в море, шукайте його. Він цього дуже-дуже сильно боїться. А бронежилет не поможе в тому? Не поможе. Я думаю, що потім С-300 щось бронік, навіть російський, не допоможе. Не працює, та. Так, а він же ж нібито теж підстрахувався, там, дивіться, з Міністерства оборони, з ГУР, всіх поприбирав, там, почистив все, там, всі ходи розчитані наперед. Україна отримала велику кількість озброєння різноманітного. Він побив глечики з великою кількістю країн. І просто від собі, коли він сидить в своєму кабінеті, в Москві, в Кремлі, звісно, все виглядає круто. Він тут сидить, він захищений, ФСОшники, але ж він ж його ж не може супроводжувати там 200 людей в його візиті до Бразилії. Він будуть моменти, де він буде беззахисний. Так, його літак може супроводжувати російські винищувачі на якихось ділянках, але, наприклад, якщо він сяде десь на дозаправку, наприклад, на якомусь острові, там, не знаю,
знаю, там якісь там острови Каймани, він жартує, будь-які острови, там ж його можуть на під час зліту та посадки збити з допомогою стінгера. Тобто це побої, вони побоюються, вони розкладають різноманітні сценарії його служби безпеки, президента, загалом Федеральної служби охорони, потенційні загрози, які можуть бути. І звісно, що сам Путін боїться цього. Чим старіше він стає, тим більше підозрілим і більш таким нерішучим. Хоча, знову ж таки, за Кремль може не переживати, тому що Джо Байден сказав, по Кремлю бити поки не можна. По центрам прийняття рішень в Києві можна, а по центру прийняття рішень в Москві, хоча я сумніваюся, що саме в Кремлі вони приймаються ті рішення, тим не менше, поки не можна. Я ще раз нагадаю нашим глядачам, що з хвилини на хвилину ми чекаємо на виступ президента США Джо Байдена. Він, зокрема, має виголосити про мову про важливість захисту свободи і демократії, тому щойно вона розпочнеться, ми почнемо трансляцію в нашому ефірі. У разі, якщо ми швиденько будемо завершувати нашу розмову з паном Іваном, щоб ви розуміли, що буде відбуватися далі. Ну і, власне, про цей самий дозвіл, який не дав поки що Джо Байден, сказав, що там минулого тижня, там кажуть, біля Харківщини можете працювати, тепер каже, 300-400 кілометрів можна, але, будь ласка, не бийте по Москві і по Кремлю. Ну, я хочеться сказати, подождіть, я не успів записувати. Все поступово, степ бай степ. Спочатку невеличкий дозвіл поблизу Харкова. Згадайте, як відреагувала українська спільнота. Почала малювати, ну, демонструвати соцмережі, пишуть, ні, я Харків, поблизу з Харковом. Все, Владик, Владивосток, що там у них там, Магадан, все поблизу Харкова. Звісно, це жарти жартами, але потім з'явилися вже такі червоні буйки, там 200 миль, це орієнтовно 320 кілометрів, що хлопці туди? Ні, не можна. Ну, послухайте, до цих 300 кілометрів ще стільки об'єктів, які влучати та знищувати. От поділюсь з вами особисто. В мене є така особиста еротична фантазія – це місто Липецьке. Там є такий собі Липецький військовий аеродром. Там стільки цих літаків знаходиться. Мама дорога, там влучати та не влучати. Ще знищувати та не перезнищувати їх. І велика кількість різноманітних військових об'єктів, квазі-військових, дослідні науково-конструкторські лабораторії, інститути, які проєктують ракети, роблять комплектуючі до цих ракет, до якихось радарів. Нам тільки озброєння потрібно, і все. Я думаю, що на півтора-два місяці так Україна точно буде завантажена, поки всі ці об'єкти знищать, а потім вже дійсно можна ці буйки розширювати і розтягувати туди вглиб. Ну, Москва дійсно поки що не цікавить, вона не дає нам якоїсь великої ролі в цих ударах. Тобто спочатку військові об'єкти, квазі-військові, а потім вже далі будемо дивитися. Цікаво, знову ж таки, нам вона військового здобутка ніякого не дає, але по впливу на народонаселення вона би нічого не змінила в головах росіянців, москвічей, зокрема, для яких СВО це десь там незрозуміло, де все йде по плану. От вони би, я бачила, звісно, коли прилітали дрони в Москва-Сіті, то вони якось теж казали, головне не дивитися вгору і так не буде страшно. Можна скільки завгодно не дивитися телевізор, але в Росії, але рано чи пізно доведеться мати справу з людьми, які цей телевізор дивляться. Ну, звісно, те, що ми також в цю тезу ниряємо, то треба знищувати російське ефірне телебачення, щоб хоча б трішки мізки у росіян прочищалися. Але ще раз, ну це ж на рівні фантазії, ми ж не можемо знищити все російське ефірне телебачення. Навіть якщо там буде знищена Лубянка, ну це не повпливає на росіян. Вони звикли мислити тим, що їм дають згори. Звідки з'явився термін? Накази не обговорюються і так далі. Тобто вони звикли чекати наказів, чекати якоїсь вказівки згори і без неї нічого не робити. А людей, які можуть зробити якусь організацію, організувати якийсь захід, протестний, ну, в Російській Федерації поки що немає. Але ж теж, бачите, знову таки, ніхто не казав нам, що не можна бити по Останкіна на хвилиночку. Вони, я нагадаю, на початку повномасштабного вторгнення те й робили, що цілилися по вишкам, зокрема у Києві, і намагалися позбавити українців телебачення. Ну, давайте от зараз, якщо нас чує пан Малюк та пан Буданов, от бажання є Останкіна. Ніхто не сказав, що по Останкіна бити не можна.
Цікаво, мені подобається хід ваших думок. Все, що не заборонено, те дозволено автоматично у нас традиційно. Звісно, це все жарти, але тим не менше. Пане Іване, дякую вам наразі, що долучилися до нашого ефіру за роз'яснення, за жарти також в нашому ефірі. Якщо хтось думав, що ми перестали розчеловечуватися, то ні, ми дотримуємося норм і правил нашого розчеловечування і продовжуємо робити це далі. Дякую дуже, бережіть себе. До наступних зустрічей. Колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак був з нами на зв'язку цієї години. Ну і, власне, це все, звісно, жарти і точно Головне управління розвідки Служби безпеки України і наш Генштаб знають, бачать і розуміють ті об'єкти, по яких треба використати західну зброю, ті ракети, які можуть летіти далеко, а можуть інколи летіти ще далі. І кожен з них чудово розуміє виконання тих функцій, які на них покладені. Ми, тим не менше, продовжуємо тролити російську пропаганду, тому що вони щось останнім часом аж надто серйозними виглядають в їхніх нових реаліях. Ну і, звісно, продовжують говорити на міжнародну тематику нікуди, я нагадаю, за 2 роки не виїжджаючи і ніде не бувши. І сподіваються або думають, що Міжнародний економічний форум, він дійсно починається і закінчується в Пітерсбурзі. Я ще раз вам просто нагадаю, що в момент, коли цей Пітерський форум тільки зароджувався в 97-му році, туди дійсно приїжджали міжнародники. Там дійсно були ті, хто відчуває себе і управляє тим світом. Там дійсно були і канцлер Німеччини, і Чехії, і керівники ООН, і так далі. Це зараз цей Міжнародний економічний форум служить для того, щоб послухати, про що буде говорити Талібан, послухати тих, хто приїхав з Омана, і послухати тих, хто хоче кілька слів сказати про Зімбабве. І тим не менше, Путін продовжує говорити про те, що там виступають ті, хто дуже хочуть вкласти грошей в економіку Росії. Ну, не знаю. Знову ж таки, ми з вами говорили про те, що ніяких економічних здобутків цей форум точно не приносить. Хіба що він приносить Путіну, знаєте, в якому плані? В тому, що генеральне представлення або генеральний спонсор цього самого Міжнародного економічного форуму платить щось порядка 150, здається, мільйонів рублів до бюджету цього самого форуму. Ну, і тим не менше, все це потім спонсорується Держбюджет Росії, а відповідно все це є частиною спонсорства війни Росії з Україною. Ну от хіба що це можна вважати великим здобутком економічного форуму і великими вкладеннями, які привозять із собою ті, хто хочуть взяти в ньому участь. Тим не менше, поговорили, згадали, ми продовжуємо наш європейський рух до нашого європейського майбутнього, тому що саме там ми себе бачимо і саме з розвиненими країнами, які дотримуються міжнародних правил і норм, ми хочемо бути і точно будемо. А те, що стосується наших східних кордонів і їхніх західних кордонів, те покладаємо виключно на наші Збройні Сили України. Хіба що, знову-таки, закличу вас до того, щоб ми з вами не забували донатити. Я нагадую вам про великий збір, який зараз відкритий на сайті, на фонді 24 каналу, до якого долучився і 24 канал, і великі медійні компанії-площадки. Зокрема, збираємо на безпілотники надводні, підводні, там вже в залежності бачить їх чи не бачить ворог, який називається «Магура». 10 мільйонів збираємо, тому по гривні 2, щоб долучитися до того збору, точно з вами можемо додати. Ну, а поки ви донатите, я вам ще раз наголошу, що очікуємо в нашому ефірі на виступ президента Сполучених Штатів Джо Байдена з промовою про важливість захисту свободи і демократії. Щойно вона розпочнеться, ви побачите цю трансляцію в нашому ефірі. Я вам кажу, слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам нашим. Побачимося з вами. Бережіть себе. Па-па.